Ми очікуємо всіх о 12-й годині на реєстрацію, і там знову ж таки будуть цікаві секції. Міжнародна співпраця, в кого можна дістати гроші, як написати правильно грант, як з ким спілкуватися, сільський зелений туризм. Якщо ми не маємо можливості побудувати великі комплекси, ми заохочуємо сільський зелений туризм до розвитку, щоб, скажімо, люди мали якийсь заробіток. І однозначно, що всі лізуть в інтернет, всі хочуть подивитися, всім цікаво, що таке Фейсбук, що таке Інстаграм. Ми розповідаємо, як наповнюється контент, чим наповнюється контент і куди потрібно ставити ці матеріали, щоб вони мали позитивний результат.